Слава Богу, Божий народ, який прийшов поклонитися перед своїм Богом, воздати йому славу, прославити свого Творця, Спасителя свого. І це є Божа милість на цьому місці. Слава йому! Ми дякуємо Бога, що Господь припровадив кожного з нас на це місце. Ми можемо слухати Слово Боже. Ми можемо його брати в своє серце. І те слово, те насіння, воно може давати рясний плід. Слово буде лунати, слово буде сіятись. Але ми можемо так само і не взяти слово. Або ж то воно не дасть ніякого росту і плоду. Тому нехай наші сердечка будуть зволожені, той ґрунт сердечний нехай буде зволожений Божої благодаті, щоб ми дійсно могли прийняти те Боже Слово, яке до нас лунає. Хочу поділитися Божим Словом. Прочитаю я з двох місць, Друге Царів, частинки віршиків буду читати. Мілхола, дочь Саула, вийшла к нему навстречу і сказала: «Как отличился сегодня царь Израилев, обнажившись сегодня пред глазами рабов и рабынь своих?» И 22-й віршик: «А я еще больше уничижусь и сделаюсь еще ничтожнее в глазах моих и пред служанками, о которых ты говоришь, я буду славен». Друге місце читаю. 15 розділ Коринфян, перше послання. 19 віршик. «И если мы в этой только жизни надеемся на Христа, то мы несчастнее всех человеков». Для нас прозвучало Боже Слово. Ми знаємо першу подію, коли був внесений ковчег, коли велика слава була, Давид з царського престола опустився, можна сказати, вдівся в одіяння простих людей, опустився до рівня простих людей. Він цар вже. Але він прославляв разом з всіма, прославляв свого Бога. І він сказав: «Бог мій, він достойний слави, достойний того, щоб я унизився перед ним, щоб я ще більше, він сказав своїй дружині, я ще більше унижуся, тому що мій Бог того достойний». Мій Бог того достойний, а твій Бог, а мій Бог чого достойний в моєму житті? Чи достойний Бог мій, щоб я перед ним унизився? Чи він достойний, щоб я впав перед ним, поклонився? Чи може я, в мене мнення про себе гарне, я високо? Чого достойний мій Бог в мене, в моєму серці, в моєму житті? Як я отлічився перед моїм Богом? Або ж то, як я отлічаюся перед моїм Богом серед оточуючого світу? Як я отлічаюся? А може я зовсім не отлічаюся? Який світ такий я? Який світ така і я? Бог, коли входить в моє серце, тоді він дає знати, як я маю отлічитися, як я маю показати святость Господню в своєму житті. Божих дітей видно було завжди. Колись, зараз і буде видно. Тому що це Божі діти –
Вони отлічні від всіх. Між народами не числяться. Чому? Чому багато людей кажуть, треба накомпромісити, треба уважити, треба. А що каже Бог? Ми прочитали Давід. Що сказав Давід? Я ще більше унижусь. Я ще більше. Деколи бувають моменти, коли хтось дійсно приймає Ісуса Христа в своє серце. І зразу видно життя інше. Зразу видно, що це Божа дитина. Але знаходиться Мілхоли. Що ти? Самий святіший? Сама святіша? Що ти з себе показуєш? Бережіть себе від Мілхоли. Від тих слов недобрих. Бережіть себе. Не можна. Іменно в тому, що коли людина преображається в образ Христов і ще упрекати, Господи, збережи. Господи, збережи. За це гнів Божий. Господи, збережи. Нехай на устах наших буде тільки благословіння. І коли Господь преобразовує в нове життя, то тоді можна тільки сказати, слава тобі, Господь! Ти міняєш людину, ти даєш для неї все нове, те, що в тебе є, а не в людей. В людей все старе, все гниле, все недобре. А в Бога все нове. Нове єство наше. Люди деколи мають на думці в себе. Якщо я покаюсь, мені буде те, буде інше, привілегія. Якщо людина тільки в цьому житті надіється на такі привілегії, яка це людина? Найнещасніша людина на цій землі. Кажеться, ну хто нещасний? Ну, може, там хто п'є, там, чи хто там страдає, боліє. Найнещасніша людина – це та, яка тільки в цьому житті надіється на Христа. Тільки в цьому житті. Їй треба тільки вигода з цього життя. Все. Далі їй Христос не треба. От те, що я можу взяти в цьому житті. Господи, збережи нас від таких думок. Божі діти найщасливіші на цій землі. Тому що вони Божі діти. І їх спас Ісус Христос. Алілуя! І Він достойний, щоб ми приклонилися перед Ним. І якщо якесь і горе трапляється, якщо якась біда трапляється, якщо хвороба, а в нашій країні це по-особливому. Прийшла війна в нашу країну. Господи, ти що не бачиш? Хіба ти не чуєш? Бог знає все. І Він Бог всемогутній. Він Бог. І Він бажає, Він хоче, щоб всі люди спаслись і достигли познання істини. Бог хоче, щоб всі люди спаслись. Бог не хоче смерті грішника. Не хоче. Але хоче, щоб він прийшов, пав перед своїм Спасителем, який оставив славу неба, пішов на ганебний хрест. Він перший пішов на смерть. Він перший пішов на смерть, щоб спасти мене, спасти кожного із нас. Він пішов. А я? А що я роблю?
щоб я був спасений. І щоб ті, хто мене слухають, були спасені. Чи я дійсно перебуваю в Божому Слові? Чи я дійсно возростаю? Чи дійсно для мене Господь – це є мій Бог? А може я тільки надіюся, ну воно пройде, я буду далі собі жити, далі собі розкошувати, далі подражати цьому світу. Господь, це Господь, всемогутній Бог, всколихнув нашу країну, щоб народ України пав перед ним, возвав, як в Ніневії. І буде перемога. І буде звільнення, і буде мир, і буде щастя, і буде радість. Тільки треба надіятись на Бога. Треба впасти перед Ним. Треба воззвати до Нього. В дні Нінєві цар зійшов. Всі, хто був при владі в той час, зійшли з своїх високих місць, посипали пеплом голову, вділи в ретіще. Ми читали за Давіда. Як він підходив до того, щоб прославити Бога? Він не возвеличився. Ми знаємо того, що возвеличився. Не моя рука це все построїла. А послідстві знаємо? Знаємо, нещасний чоловік. Але він сказав в кінці, що Бог сильний смирити кожного, хто ходить гордо перед ним. Бог сильний смирити. Тому краще для нас самих, щоб ми смирилися перед ним. Щоб не Бог нас смиряв, а щоб ми самі впали перед ним. І сказали, Господь мій і Бог мій. І на тебе я уповаю, на тебе я надіюся, а ти визволиш мене. І нехай наша молитва буде перед нашим Богом щирою, просто від всього серця. І Господь чує молитви своїх дітей. Молимось.